Слава Україні! Героям слава! Позивний «Мікран», 2014-2015 рік, участь у бойових діях в добровольчому українському корпусі. Значить, на сьогоднішній день йде байдукування бізнесу нашого президента. Всіх цивільних просим долучатися до цієї доброї справи. Військові на сьогоднішній день будуть займатися нелегальним бізнесом президента. Таке як контрабанда, ну і все інше, так? Тому ще раз повторюсь, цивільні долучаються інтенсивніше, чим ми, скажімо, просто відмовимося від якоїсь цукерки, це вже буде великий вклад. На сьогоднішній день кошти, які зібрали за добу, становлять 22 тисячі гривень і 600 доларів. Да? На що є можливість нам тут харчуватися. Велика вдячність всім небайдужим, які теж роблять свій вклад у нашу хорошу справу. Слава нації! Слава! Так. Если кто-то не выступает.